Ось ми на острові Кюрасао. Все хочеться казати Блу Кюрасао, але Блу Кюрасао – це напій, лікер. Острів називається просто Кюрасао. Ось там за автобусами видно різнокольорові будиночки, візитна картка острову. Острів трошки більший за Арубу, не трошки, мабуть, десь 2,5 рази більший за Арубу. Ось такі будиночки, от їх видно, намальовані. Столиця Вілемстед. Більшість людей, мабуть, живе в столиці, людей небагато живе. Десь 150 тисяч, якщо не помиляюсь. А ось тут при вході вже алкоголь продаються. От вам і зразу при вході Блу Кюрасао алкоголь. Лікер. Ну і різні панамки, шапки, сувеніри, магнітики. Але це вже ми, мабуть, по дорозі назад купимо. Йдемо по мосту. Понтонному мосту. Він не відкривається, він просто тако відсувається, коли кораблю треба туди далі пройти, бо там великі кораблі є, а Карибське море з тієї сторони. І ось вже починаються ці різнокольорові будиночки. От, а знизу вода прозора-прозора. Видно рибки, як плавають. Ще багато прийшло. О, ну, багато рибок сюди припливло. Он там водорослі і скубуть дуже багато. Гарні рибьошки. Тут снорклінг має бути хороший, тільки ми десь не знайшли ніяких турів. Якось не дуже вони сильно пропонували. Чи вони вже порозбігалися, чи то вже ми пізно вийшли, не знаю. Записалися на тур, але ще не знаємо, чи ми на нього підемо. У нас година часу до початку туру є. Гуляємо поки що центром міста. Тур через годину, але там, в принципі, нічого такого суперцікавого немає. Десь повозять нас по якимось там історичним місцям, от, потім на пляж. Але, в принципі, там по 20 доларів з людини. Але за ті самі гроші ми можемо взяти таксі і туди, і назад, просто на пляж поїхати. А ці історичні місця, я не знаю, там якась єврейська синагога, ще якась біда. І лікерочний цей завод. От. Ну, то лікер ми і так можемо в барі попробувати, нам на завод їхати не обов'язково. От. Ну, а поки що гуляємо. Місцина така називається Floating Market, плаваючий ринок. Він колись був плаваючим, бо ринок був на кораблях, які стояли на воді на каналі, але зараз це вже просто ларки. Зараз він вже ніякий не плаваючий. Ну і всякі там сувеніри продають, все те саме, що й біля корабля продавали, нічого особливого. Знайшли якийсь локал барчик невеличкий. Він ще закритий, але сказали, якщо просто дрінки без їжі, то можете сідати. Сіли в такому проході, бо всередині. Всередині гарно, але всередині жарко. От, а там в проході якраз вітер продуває і добре. Тут з цієї сторони ворота, тут нема такого вітру. А з тої сторони добре так свіже. Посадимо тут і будемо вирішувати, чи йдемо ми на ту екскурсію, чи щось інше робимо. Кіромчик, собі по очах не дай часом, а ти так крутиш сильно. Посиділи в барчику, випили місцевого пива. І тим часом знайшли все-таки пляж, куди ми хочемо йти, а то ми так, не знали, що ми хочемо тут на цьому острові робити. То посиділи в інтернеті, знайшли пляж. І тепер питання, де знайти таксі, як його викликати, щоб до того пляжу доїхати. А потім вже будемо думати, як назад вернутися до корабля вчасно, з пляжу. То я йду до дороги, подивитися, чи тут часом іде таксі ніякого не стоїть. Дядько поїхав. Ну тут ніби дорога якась велика. Зараз пройдусь гляну, може тут є десь таксі. Якось сонце піднімається, ніби має бути більш спекотно. Але воно насправді якось легше робиться. Ніби якось, ніби як вологість пропадає з підняттям сонця вище. Ми з таксі поїхали по кругу. Але ніде не стоїть тут, щоб його зловити.
Ми так зайшли в таку частину міста, де трошки далі від, туристичних місць. І тут вже трошки брудніше. І не пристають люди, які хочуть впарити нам щось. Може, я тебе сказав вибач, і ти мене вибачаєш, і кушаєш. Да. Тарас, він так легко вибачається. Ми назад корабель їдемо. Ні, на пляж їдемо. На пляж плавати? Ти ж хочеш плавати? Викликали таксі, приїхали на пляж. Такий невеличкий пляжик, з двох сторін закритий скелями. Ну і тут так гарно організовано, є бар, є ресторан, є точка, де можна взяти в оренду snorkeling gear, то я трошки посноркаю сьогодні. Таксі коштувало $40, $6 в оренду маска. Таке враження, що місцеві всі працюють на людей з Нідерландів, які сюди переїхали жити. Так як цей острів належить Нідерландам, отут я в оренду беру оці штуки, власники з Нідерландів. В ресторані ми сиділи, теж власниці, власниця з Нідерландів. От, приїжджають сюди жити з грошима, відкривають бізнеси, а місцеві в основному, я так дивлюсь, що працюють на них. От, я чекаю, поки мені здачу дівчина принесе. Оля з Ромкою вже там зайняла десь наше якесь місце, якісь лежаки чи що. Тут, в принципі, невеличкий такий пляжик, але ніби і пісочок є поплавати, і поснорхати є де. Так що зараз підемо відпочивати декілька годин, поки до круїзу. Ой, красота! Зайняли кабінку, і можна йти плавати. Взяли пивко місцеве, те саме, що ми ще напили. Пляж тут, звісно, пісочок не такий гарний, як вчора був, і дуже гарячий. Але вон і Ромці цікаво, вон сидить, грається в піску. І наші вже попливли, там вон якась надувна штука на воді. Не надувна, а плаваюча штука на воді. Водичка прозора-прозора. Що, Рома, тобі добре тут? Так, ну мені треба круг. Круг треба, зараз я надую, так. Надую круг, дам тобі окуляри і підемо подивимося рибок. Так, там були рибки. Були? Добре. А ви можете писати? Ні. А великі? Великі можуть, але ми до великих пливти близько не будемо. Ось такий пляж величиною, він малесенький. Ось по дві сторони скелі. От і весь пляж. Ну і я так дивлюсь, що його хтось приватизував собі. Кактуси ростуть на скелях, а тут лижачки, пальмочки, ну, коротше, нормальок. На пару годин нам час тут провести буде дуже добре, особливо з пивком. Надую зараз Ромі круг, візьмемо маску, візьмемо Ромині окуляри, бігом-бігом, холодочок. Пісок гарячий такий, аж в ноги пече. Все, ложи камінчик і біжи до води. А я тобі круг буду надувати. Вон який краби. Вон які. Краб іде! Ловим, будемо боритися з змія. І опускай голову, і дивися під воду. Снорклить і одночасно нянчить дитину, це, звісно, не прикольно. То я положив камеру, з Ромою пішов поплавав, я просто стояв, щоб він поплавав, подивився на цих рибок. Ну, звісно, снорклінг тут такий собі, але як для дитини, то цікаво, все рівно якісь рибки доплавають.
А от зараз взяв маску, піду сам собі трошки поплаваю. Ну і вам покажу, що там є. Все-таки ця нова GoPro-шка, тут навіть кейс не треба, щоб з нею під воду йти. Можна плавати. Прямо заходити під воду, отак, без кейсу. Все тоді, вдягаю маску. Поміняв маску, бо попередня буквально декілька секунд і вода в носі. Не прикольно було. Але тут краще місце нирять. Ну от, тут менше камінців, трошки деякі корали появляються. Ну і рибки гарні є. Попробую, чи ця буде працювати. І побачимо, чи проблема в масці, чи в мене в носі. Бо цей чувачок, до речі, теж з Нідерландів, дав мені цю маску і каже, що ця маска точно хороша. Якщо вона тобі пропускає, то значить це просто така структура лиця, типу, що не підходить. Ну, будемо пробувати. Надіюсь, буде нормально. Ой! Ой, як тут зразу глибоко. Кайфушики. Заплив так далеко. Тут одні скелі. Пляж аж отам. Але тут рибок багато. Не самий лучший снорклінг, на якому я був, але все рівно класно. Випив пива, поплавали з Ромкою. Він подивився коралові рифи. Замінив камеру в батареї. І йду зараз ще раз плавати. Кайф. Як добре, що ми приїхали на цей пляж. Сам пляж такий собі. Але те, що є оці палаточки, де можна кинути свої речі, бар з пивом і снорклінг реально непоганий. Не самий кращий, але непоганий. Тим більше, вхід на пляж взагалі безкоштовний. Тут навіть масаж є. Якщо хтось хоче, можна от прямо на пляжі масаж отримати. Кайфушики. Настільки розрекламував, що Ростик з Марією, мабуть, теж пішли взяти маску. От. А я піду туди до коралових рифів,
Оля каже, що допливла там же, де колір води міняється на темний, допливла туди, черепах шукала. Бо тут ще черепахи є. Черепаху, каже, не побачила, але велику якусь таку баракуду зловила. Ну, не зловила, але побачила. От. Іду тоді. Тут ніби мілко. Ну, скеля, камінь. По камінню йду, який трошки мохом заріс. От, слизько, але дойти можна. Ну і буду вдягати маску. І ще раз. Піду вплав, поплаваю, вам покажу красоту. Оце кайф, оце мій відпочинок. В Флориді, на жаль, пляжі в море, але снорклінга в Флориді нема. Не видно там нічого, вода занадто мутна. Тут вода прозора, клас. Ну от, я отако далі трошки зайшов по цьому камінню. І от вже видно коралові, ну, не знаю, коралові, не коралові. Вже підводна якась рослинність є. Ось. Так, щось бульки з камери пішли, мені це не сподобалось, страшно трохи. Але ніби знімає. Якщо тут стать, то навіть і людей не видно, і взагалі кайфушики. Як оце відео. Instagram versus reality. В інстаграмі. Ну, тут схоже. Там он інстаграм. Ні, верніш. Тут інстаграм. А там реальність. Туристи. Туристи в основному датч. З Нідерландів. Оце якийсь такий пляж. Сюди, схоже, з корабля нікого не возять. Тільки ті, хто, видно, тут або живе, або нерухомість має, не знаю. Але дуже багато дач. Навіть офіціанти по дефолту починають до всіх звертатися на дач. До мене офіціантка щось почала балакати, я кажу, я не розумію. Перейшла на англійську. А поки в таксі їхали, балакали з місцевою. А в них є місцева мова, якою вони тут всі спілкуються, місцеві. Вилетіло з голови, як називається. Але це одна і та сама мова і на Арубі, і на Курасао. Хоча вона сказала, трошки відрізняються акценти, але мова та сама. І плюс вони в школі вчать англійську, іспанську і дач, як, ну, просто як головні мови. А як іноземна мова, в них або французька, або німецька. Тобто в них чотири мови, по суті, головні. Кожен арубчанин і кюрасавчанин знає чотири мови по-любому. Плюс п'яту іноземну. От стільки тут люди мов знають. А паспорти у них нідерландські. Тобто вони, по суті, можуть летіти в Європу, в Шенген-зону без проблем, в Америку без візи можуть летіти. От. Вони островитяни, вони на лиці такі, корінний народ цих островів. Але вони по паспортам, вони нідерландці. Плив трошки на глибину. Ой, поки Марію з Ростіком знімав під водою, черпанув трохи плечем корали. Поцарапав спину. Болить, пече. Але нічого. Кайф.
на берег і побачив, наскільки я поцарапався. Нехило так. Я думав, зовсім трошки. Але бачу, що подер спину добре. Зараз поставлю камеру, покажу. Не знаю, чи видно на камері. Ну так, добре, тут плече розпонахав собі. Обкорали. Ну нічого, плече заживе, а це пам'ять останеться. Мої, схоже, що пішли всі їсти. Я не голодний. Я й на кораблі поїм. То таке, як в мене баба Галя казала, баба моя, земля її пухом. Їсти – то свиняча робота. Так що, я буду пити. Піду пивка візьму. Охолоджусь. Місцеве пиво. Брасос. Чимось схоже на корону. Ну таке. Схоже на острів'янське, островитянське, острівне. Пиво. Пиво з острову. Ну дуже гарно йде на жарі. Воно не крепке, воно дуже легесеньке. Але воно дуже класно охолоджує після жари. От. Ну а мої тут чекають їжу, замовили. Сидим, п'ємо пиво. Там он динозавр повзає. Sir, look on that side. Oh yeah, he was actually looking at you guys. He was looking at you guys because he saw the limes and was like, oh. Because he'll eat limes. And he'll eat the limes in a fry. If you want to give him a cucumber. Yeah, we give him apple slices and he does it, but like he'll... He loves that stuff. Yeah. Yeah, the limes, they love. Have cucumber. Yeah, limes. Yeah, he'll definitely do that. Yeah, just watch your fingers. It's funny, but they don't really see it off the floor. So you kind of got to hand it to them. Ah, there you go. That was close enough. It's the way their eyes work. Oh, okay. You know what I mean? So you threw it to him fast enough so he could see it. Like a pet. Yeah. But yeah, if you hold it in front of him, he'll eat it. Well, that one was sucking gin, so. Yeah, he kind of likes it better when it's soaked in something. We soaked in tequila for ours, so it worked out pretty good. Oh, he's mixing liquor now. I know, right? He could be so drunk. Oh, sorry. There he goes. He's like, yeah. He's like, wait a minute. Hold on, Harvey. Yeah, there you go. Отаке життя. Знайшов собі прикорм. Повзає тут, всі туристи його кормлять. Всі овочі з'їдає. Отак з боку очі. Пішли його покормимо огірочком. А? Давайте поламаю, щоб... Почекай, його треба пополам поламати. Так, бери за кінч, за самий кінчик. Отак, щоб він тебе пальчика не вкусив. І помаленьку тако підходь і давай йому. І він підійде, візьме в роті. Отак, і він зараз підійде, візьме. Трошки поводи йому ближче, може він вже наївся. Ти бачив? Я бачив, так. Хоч ще? Тримай. Ну, все. Його гострий яблок. Подивись. Я бачу, так. Ногтики гострі, так? Оце щастя дитині. Ігуану покормити. Ігуана знає, хто її кормить. І вона прийшла сюди до нас. Ігуана, давай селфі. Сидить тут, чекає. Візьми одну картошечку. Іди їдай. Ні, Ігуані дай. Ні, ну ти теж їж, але Ігуані теж дай. Ну, іди їдай, що ти боїшся?
А підносик їй підсунь, прям підносик. О, о, о. Дивіться, а тепер ти їш. Тобі треба поїсти картопельку і курочку, давай. Через 35 хвилин треба бути на кораблі. Ми стоїмо, чекаємо таксі. І нам їхати ще 20 хвилин звідси. Ну ніби наша таксістка та сама, яка нас сюди везла, ми їй по WhatsApp позвонили. Сказала, що буде через 5 хвилин. Чекаємо. Надіємось, що буде. Бо якщо не буде, не знаю, як ми. Останемось тут, на Кюрасао. Будемо звідси добиратись в Флориду. Паспорти з собою є, то таке. Паспорти і гроші – саме головне. От. Ну, але надіємось, що приїде, що встигнемо. Але гарно посиділи, гарний такий куточок. З одної сторони скелі, з іншої скелі і невеличкий пляжик по центру. З баром, з магазином, де можна в оренду взяти маски. Все те, що треба. Приїхала наша таксістка, цікава тьотя, вона нам трошки про місцеву промову розказала, наскільки вона відрізняється від арубської, хоча та сама мова, але чуть-чуть є відмінності, вона нам розказувала, ну і взагалі про те, що в них паспорти нідерландські розказала. І вона нам лишила свій номер, і вона за нами ж і приїхала. Ми їдемо на корабель, о, класика. Півгодини лишається, але їхати 20 хвилин, тобто ми, в принципі, встигаємо, вона нас на самий порт завезе. Коротше, все супер. Гарно відпочили, посноркнули, плечі подерли, і тепер можна на круїз, в душ і готуватися до вечері. Наступні 2 дні на круїзі, тому переходьте на інше відео про круїз, дивіться далі про круїз, якщо ще не бачили. Якщо бачили, то ставте лайки, ставте вподобайки. Пишіть коментарі, хай YouTube просовує відео іншим українцям, щоб YouTube поповнився українським контентом. Як я називаю свій блог першим україномовним блогом про життя в Сполучених Штатах. От, і мені здається, що на той час, коли я почав цей блог, він дійсно був першим. Зараз вже появилося багато інших блогів, тому переходьте, дивіться інші. Просовуємо український контент, побільше української мови в світі. Треба здихатися російського контенту в українському ютубі. Як є Рунет, треба робити Укрнет, щоб українці дивилися українське. Тому лайки, вподобайки, коменти. Я вас всіх люблю. Дякую, що дивитесь. Скидайте гроші на ЗСУ. Я це роблю щомісяця з кожної зарплати. Перемога за нами. Дуже гарно провели день на Кюрасао. Переходьте, обов'язково дивіться відео. А ми вже вертаємось на наш гігантський лайнер. Нас таксі привіз прямо сюди в порт. І ми йдемо. Більше Ромчик бери маму за руку, а я на камеру буду розказувати. Наші карточки. Дмитро Шишкін і Роман Шишкін. Щоб нас пустили на корабель. До речі, навіть враховуючи те, що це територія Нідерландів, але ми з корабля виходили, ми не при виході, не при вході паспорти наші навіть не показуємо. Ми маємо наші паспорти, але в принципі вони нам навіть не пригодилися. Головне, майте оці карточки з корабля, що ми дійсно з круїзного лайнера. Це все, що треба. От, зустрічають. На, Ромчик, свою карточку. Ні, оцю, другу. Оце твоя, так. Да. Показуй людям. Let's go. І все. У нас ще рушнички в рюкзачку. У нас ще рушнички в рюкзаку від корабля, які ми брали. Зараз їх треба буде повернути. І ось так ми вертаємося на корабель. Тут, до речі, сканують рюкзаки, чи ми з собою не несемо ніяку не вибухівку, нічого такого. Але я думаю, якщо якийсь там
косячок марихуани собі взяти, я думаю, ніхто тут не цей, не зможе його просканувати. Головне, вибухівку не приносить. Окей. Заборонили мені знімати. Попросили виключити в мене камеру. Ну там, security check, типа, самий звичайний security check. Попросили мене камеру виключити. Здам наші рушнички і все. Тепер ми вже на кораблі. Наступна зупинка Fort Lauderdale, Флорида. Але ще 2 дні пливемо. А ось і моя сімейка любима. Сімейка. Сімейка чекає всіх. А де всі? А де всі? Я не знаю, я рушники здав.